Можливість вдосконалити очі, брови, губи. Можливість від першого дзвінка до фінального результату стати друзями. Прокидатися і не дивитися на себе в дзеркало, бо там і так все добре. Пропрацювати образ стратегічно. Почути знову в магазині, коли вино купуєш. Покажіть паспорт. Пудровий ефект, акварельний, волосковий та будь-який. Можливість не розуміти, в чому між ними різниця, тобі все одно підберуть найкращий. Можливість бути природньою, ідеальною версією себе. Можливість змінюватися. Можливість бути різною, слідувати трендам або йти проти. Від внутрішнього відштовхнутися і зовнішнє знайти. Мати гарантії і постійну комунікацію. Лишатись принцесою після 12-ї. Можливість розслабитись. Подарувати олівець для брів своїй молодшій сестрі. Не хвилюватись, що посиніє, почервоніє, позеленіє. Не відмовляти собі плакати під час перегляду хатіко. Можливість бути красивою подругою. Можливість знайти себе і не втратити себе. Можливість icon face.